У Дніпрі в цьому році планують встановити 1200 нових адресних показчиків. Таблички, виготовлені у Харкові з емальованого металу, мають випуклу до центра форму. На таку ініціативу з міського бюджету витратили 700 тисяч гривень, тобто близько 600 гривень за одну табличку. Строк її експлуатації складає 50 років. Нові показчики можна буде побачити вже наприкінці вересня. Їх встановлять від вулиці Святослава Хороброго до набережної Січеславської та від вулиці Шмідта до пам'ятника Слави. В наступному році продовжать роботу в мікрорайонах. Власники приватних будинків також зможуть придбати таблички цього зразку. Мы обратимся к организациям, которые у нас изготавливают автомобильные номера, чтобы они могли являться дилерами этого завода, чтобы человек мог, любой житель мог обратиться, ему не надо звонить в Харьков, ну смысл, зачем? Чтобы он мог обратиться в организацию, и вот организации под заказ ему сделают, ее привезут, и с этим проблем никаких не будет.